Добрий день, друзі! Ми назбирали половину ціни на беушний боксер. Сьогодні така погода жахлива. Цілу ніч падав дощ, половину снігу розтопилося, тому я не хочу кудись йти, став за гараж. І так, за вітром трошки. Сьогодні, може трошки зарано, але поїду подивитися на один боксер, який мені запропонував пан Дмитро з Тернополя. В коментарях, чисто випадково, він мені написав на електронну пошту. Ну, подивимося, що за апарат. Хоче він за нього $800. Людина хоче купити собі Ліфан 250 Круз. Чоловік не молодий вже, не пацан. Хоче просто подорожувати собі по нормальній дорозі. Дуже дякую всім, хто долучився. Дехто зовсім немаленькі суми скидав. Але не буду я порівнювати, хто скільки скинув. Дякую всім, тому що в кожного можливості різні. Комусь 50 гривень багато, комусь 1000 не шкода. Тому, хто ще не долучився, а хоче це зробити, зробіть це, якщо маєте бажання і можливість. Карточку залишаю посилання і в закріпленому коментарі. Так що до вечора на оглядинах. Їду на роботу на ніч. І домовилися зустрітися з паном Дмитром. Подивитися на білий Bajaj Boxer. Шосейна версія. Ну, можливо, це буде єдиний з варіантів, тому що зима, кудись їхати в іншу область чи по пошті, ну, це теж не варіант. Мотоцикл треба бачити, хоча б пощупати, що воно собою вартує, бо можна купити кота в мішку. Якщо дозволить власник познімати, знімо трошки. Так, трошки тяжкенько, але завели. Довго стояв, холодний. Так, ми пана Дмитра в гаражі. От такий мотоцикл. Трошечки дороблений власником. Здерці оті наклеєчки. Але, як на мене, досить таки симпатично. Мені сподобалося. Є дрібні нюанси. Можливо, щось з щепленням. Бо момент заводки проскакує кікстартер. Ніби підбуксовує заднє колесо, ну таке, колеса підуть на заміну. В загальному досить чудовий стан, мені сподобався і білий колір. Я колись сидів на Avengerі білому, і він мені вночі снився. Так що білий мотоцикл — це класно. Ну, працює він добре, але карбюратор дуже вибагливий тут. Він вже попрацював пару хвилин, а працювати не хоче на холодно зовсім. Ну, можливо, вже кльор замаленький, будемо дивитися. Ну, надіюся, що цей мотоцикл буде в мене з часом. Що цікаво, що власник вів щоденник отакий. Коли що мінялося, коли яке ТО робилося. Це дуже по-господарськи. Хвалю такі речі. Каже Діма, що цього мотоцикла звати Христя. Ну, напевно, що так треба і залишати, бо машина Зоя, подивіться, в якому стані шестерочка. Просто машина лялька. Бо в мене колись теж така була. 1,5. 1,6. Ну, 1,6. До зустрічі на каналі.